полюбляють Нюк, але казали таку фразу, що Нюк є такою мапою, як Янубіс, на котрій імовірно все, що андердоги можуть часто перегравати своїх суперників, котрі є сильнішими за них, так само, як і на Анубісі. Тому, можливо, в них є, ну, скоріше за все, відштовхувалося просто від своїх відчуттів, як вони грають мапу. Тобто, вінрейт не завжди відображає те, наскільки у вас гарна мапа. О, виграли навіть Джуніор в останній грі. О, ну, бачиш. Залишилося виграти Монте. Так, так. Так. Майже те саме. Ну що, давайте дивитись, нарешті, Монте. За захист вони ще й починають, та ти що? Кайф. Знову пістолетка з якимось люрком на вулиці. Ну, 5 арморів, до речі, у Юніті. На рампу просто, я так розумію. Ой-ой-ой, тут дуже небезпечно, щоб не загинули гравці. Демк. Демк. А третього? Збираю. Ай. Ну, нормально, нормально. Реалізація берець спрацювала. Нормально. Так, трошки Сергію не вистачило тут, але в цілому все одно. Ну, для своєї команди, по суті, раунд він виграв. 3-2 залишається ситуація. Ну, майже виграв, майже. Ми сьогодні вже за бейт подивилися. Але бейт не Монте, сподіваємось. Краснал. Його дивляться. Краснал забирає героя з хату. І другого з дуалберетами забрати. Заганяй його. Ну, відпустив. Почув, що він відійшов. Дійсно цікава пістолетка якась. Майки там добирають його. Все на рампі вирішилося ж таки. Просто 5 арморів, жодної якоїсь типу супер. Ну на контакт рампу на контакт. Хотіли вийти, а Демг їх типу переагресував. Тримаємо лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримаємо. Федір, тримайся, не падай. Тримаємо, пересів на крісло, все, налаштувався. Економічний раунд тим часом від нападу. Шану, 500 гривень від Дмитра залетіло на збір. Ух, я відчуваю, як ти сідаєш на то крісло, і тільки так донати летять. Може, ти там завжди будеш сидіти? Так, це донатне крісло в студії Мейнкаст. Залишаю посилання в чаті, шановні. Можна виграти килимок Монте за найбільший одноразовий донат. Наразі це 5 тисяч. Тому у кого є 5 тисяч і 1 гривня, можна вийти на перше місце і, можливо, виграти. А килимок з підписом? Чи... Ні, я його тільки купив вчора. То може підпишеш тоді? Ну... Ну, тоді... А в нас вже є покупець на 5 тисяч і 1 гривню, це... так? А Елніс! Отакою. Так що залітайте, шановні, там килимок Наві, Монти можна виграти, джерсі, посилання в чаті. Круті донати буду озвучувати на стрімі. Ви молодці. Бачиш, такий еко-раунд, щоб я всю інтеграцію зробив без даного. Дякуємо команді Unity Sport. За підтримку Unity. Уф, зараз для Кея буде такий фарм. Або для Хейліса. Треба третій є. Найс. Найс. Спокійно, не втратили жодного грану. Небагато гранат витратили. Чи навік та фармов Кей. Скільки в нього там? А, ні, не на фармі. 4-300 у Кея. Та хейт все застілив, забрав собі всі фраги. Ну, він тільки двох вбив. А це 1200 на рахунок Кея, тут би був вже авік. Розумієш? А чи потрібен тобі авік, коли в тебе 3 МПшки? Опа, нічого собі. Можна зайняти ближній кут і ще раз нафармити. Поки ми не бачили гри, плану на гри від Юніті, на пістолетці рампа не спрацювала. Якась вулиця, люрка запускають. Зараз відчувається, що якийсь аскріпт буде, аспліт. Забирає диха першого. І на цьому все, падає скріпт, але все ж таки виходить команда Юніті на плейн, є розмін. Хейтис. Демка не перевірили! А, вже нікого нема. Демк лише одного вбиває, не пройшли диху. Ну, 3-0 для Монте, прям дуже бадьоро починає український клуб. Дуже дивний раунд проти МПшок в першому бай-раунді виходить на плент крізь будку. Ну, типу... Ну, в моменті може... здало, що вони вибігли в плент. Але далі вже але не допекло. Знайшли Демка, і Диха їх просто вийшов, перестріляв. Тобто навіть якщо Диха там зробив один фраг, а не три, все одно б Демк вийшов і допрацював. А, окей, 3-0, теки армори. Що, знов рампамили? Ну, полетіла стінка смоків. Взагалі виглядає, ніби вони знову зараз будуть повторювати. А вихід? Ні. Вони дуже праві. Вони підходять під рампу зараз.
О, я вже відчуваю. Зараз флешку в обличчя, непоганий форс. Прогнали Кея, він віддає рампу. І звідси треба якось грамотно юніті переграти. Не можна йти просто вниз або під дев'ятку. Треба якось відійти в нуль. У вас є багато часу, можна відійти взагалі через нуль в вулицю повернутися, але вони йдуть під дев'ятку. Так, де інформацію? Хейдес? Зараз у Хейдеса буде тір. Може на дев'ятку натовпом по драбинці? Як я читаю тірки Хейдес? Уф! Юніті! 10 років досвіду. Сюди! Ой, не полетіло, тихі, плинті, демк! Все на ньому тримається зараз. Але, на жаль, там тобирає кейван демк і плентять. Зараз команда Юніті, Хейдес. Оце спробує якогось рітику. Нашифрував раунд, прикинь, Юніті, на перемогу з текнайнами. Кван, тебе вже потихеньку починають зараз хейтити в чаті, так що ти обережніше за цими от шифровками. Красна. А його не дивляться! Ну, ай, дивляться його зараз. Спини, мінусує одного. Немає інфи поплинути. І заказ забирати. Ай-яй-яй, але там. У фленті другий сидів. Фленті сидів. Так. Що перший, це форс для Юніті. Такий неприємний раунд, коли ти виграєш ніби перший бай, а після того зливаєш, ну, достатньо легкий для себе раунд, але все ж таки бай є на останні гроші. Дуже важливий раунд для Монте. Ну що, закидуйте Монтегенг в чат, закидуйте логотипчики, я бачу, вже вони там присутні. Ось ці польські логотип Монте, це такий. Нормально. Незвично, знаєш, звик вже його голубим дивитися. Так, це змочили знову вулицю. Може, сімпла підпише. Сюди. Хейдес. Чекає когось. Тут люркер, словак команди Юніті, готовий з ангару зустрічати гостей. Демк поки пленті. Так, мені здається, Юніті взяли раунд і так і все, давайте, зараз зможемо, зараз, і 30 секунд АФК. Досить розмірено. Діють в нападі Юніті на цьому раунді. З вулиці Хейдес. Мінусує одного. Там, ти знаєш, що є ще. Мінус два від Хейдеса. Перевірив, Сайло перевірив дах. Флешка залетіла. Окей, Ван тепер вже і не знає, що йому робити. Якась дуже дивна. Дуже дивна ідея. Віддати стінку, не докинути перший смок, і йди просто помирати від Авіка. Зараз вже Кей пропушив радіо, вбиває тіпа. Ну в Юніті ніби. От знаєте, відчувається, що ця команда набагато слабша, і це, напевно, за рейтингом, якщо я не помиляюся, на цьому івенті найслабша команда. 99-та в рейтингу, а я, до речі, не знаю, чи найслабша. В цьому РМР чи на двох РМРах взагалі? Ні, саме в цьому. Та ні, там BC Game 100, а Unity 99-ті. Ну майже, вони десь на одному рівні, та. Просто видно, що, знаєте, в них план не адаптований під усі події в раунді. Вони щось похолодили нуль, відкинули перший смок на вулицю. Поки вони прийшли на вулицю, той перший смок пройшов. Їх просто снайпер розстрілює. Ну так, дуже незграбно виходить в них проходити зараз вулицю. Дуже гарно, що Хейдес взагалі відконтролював її. І зробив тім мінус два. Ну все, бачиш, польські логотипи Монте в чаті. Працюють, сюди. Зарядили Хейдса, все супер. 4-1, що там знову Tech9? Ні, вистачає на калаші. 2К, Tech9, Deagle і ще один Tech9, такий. Семі-форс зробили. Це, до речі, найуспішніший раунд Юніті був. Семі-форс. Поки що на цій мапі. Він же єдиний, так. Знову розкинули смок на вулицю. Демо знову займає ленд. До речі, знаходить люркер фраг у команди Юніті, Кей, Хевена. Три людини на базі, а мені здається, занадто багато для Монте зараз. Вони дуже очікують форс на А, але Юніті просто розуміють, що якщо рампа спрацювала, йдемо туди ще раз. Ну це логічно. Відкриваємо рампу. Вони ще зробили ентрі, рампу, якщо чесно, вийти легше після того, як ви залишились в ситуації 5-4, бо діфенс дуже розтягнутий. На рампі Хейдес. Раз, мінус від Хейдеса.
Що краснал. О, дуже активно можна в плент вернути. Так, воно є, мінусує краснал ще одного гравця, але там уже забирають його в розмін, і Кей гине. Демк до своїх... О, Демк почув дев'ятку. Так. Побачив. Його не дивляться. І просто пожити, треба. Еть, Ай. Один в один! Ля! Сюди! Хейдес, два раунди виграв. Це Хейдес. 13-37. Дуже якісно відіграє, чесно, зараз польський снайпер. І не сприйняв, і швидку ротацію зробив, і Демк для нього пожив. Взагалі, непогано виглядають монти зараз, але це поки що Юніті. Це поки що така команда, котра, ну, вони якось прямолінійно дограють, не фейкують сильно. Жодних незручностей команді монти не створюють. Вони собі грають свою гру на ротаціях і все. Ну, вони створюють там 2-3, 3-3, і раунди все-таки там. Не сказати, що прям без шансів 5-0 монти виграють кожен раунд. Так, але, знаєш, зі сторони просто виглядає, ніби вони Юніті вистраждовують кожен момент. А монти як більш спокійно грають. Та тут така підтримка, ну, що. Та. Краснал ентрікіл знайшов, це знову ж таки девайсний раунд для Юніті. На рампі вже зачинено, тут тепер вже два гравці Монтес. А де О? Ай-яй-яй. А чи зачинено там, поки Кей мінусує в розмін свого тіммейта? Все, зупинили рампу. На вулиці нікого. Хейтс, мені здається, не встигає побачити. Чи встиг? Ні, не встиг. Мені здається, його люрка на вулиці міг почути гравець за дальнім вентом у команди Монте. Це Демк. Він, напевно, дав інструкцію пробіг. Опа, забирає першого. Там другу гранату діставав. Зараз бомба з вентиляції намагається зіграти, а тут! Почув, ну окей, почув. І вони вдвох внизу зараз будуть виходити на Б-плент. А з рампи не встигає. Чи встигає? Чи встигає? Ні, трошки не встиг, окей. Плентиться бомба на Б. Красно. Ну треба разом просто вийти з трьох сторін і все ок. А зараз готують ретейк Монте. Окей. О, здорово! Смок зустрів двох і, будь ласка. Два гравці з п'яти в цьому раунді у Юніті загинули з гранатами в руках. Один в дверях, один отут на склі. Ну, молодці монти, вони відчувають мапу, відчувають таймінг, ну, набагато краще виглядають, насправді. І знову ж таки, наче була бомба, 2 в 3 ситуація, на папері які шанси є, по грі просто дивишся. Та собі Кей щось викатив, смучок навколо нього стоїть, до нього тім прийшов, сказав: братанчик, ось я, можеш зі мною розібратися, другий тімейт вакує. Набираєш, ну що у нас? Знов девайсний раунд. 0-7, до речі. Один гравець. Взагалі Юніті не задіюють зону на мейні, типу туди ніхто зі скелі не падає, не намагаються якось під 9 напружувати зону. Просто собі грають, підходять, кидають стінку смоків, і то одного запускають вниз, то проходять секрет натовпом. А зараз вони роблять аскріт, точніше аскріт, вийшли, нікого не побачили. Зараз дуже важливо зробити монт якийсь фраг зайвий. Ні, під розвічку не в ту всі сторону. Всі розсипалися. Ну 2 в 5 треба сейвити тут при всьому бажанні. Демп не погоджується, але його переконують, все ж таки Юніті. Залишається один Хейдес за ВП і дійсно зберігає девайс. Можливо, зараз когось на Хейвені побачить, ні. Ну тут дуже вдалий таймінг був для Юніті, вони так вийшли. Наче Демп запушив вулицю, якась там інфа була зібрана, але в цю саму мить вийшли в плент Юніті. Нікого не втратили, до речі, поки що, щонайменше. Все, в чаті вже понеслися зрада. Геть з банд. 6-2, це кінець. Це кінцеве, хлопці. Це кінцеве, можна далі не грати. Може трохи пасти в чат закинути? Хіба якщо в тебе якісно? Ну, поки я бачу одну тільки пасту. Про монастирі ще. Пішла, пішла. І це бай на останній, так, для команди Монте? Там щось було, да. 200... Фулбай, фулбай. Да, там грошей немає взагалі, краснав в нуль закупити. Там всі в нуль закупилися.
От Unity ніби вистражовують всі собі раунди, але все одно, як якось дивишся, в Монти немає грошей, тобто один раунд зараз влучний від Unity і все. Типу, в Монти вже ресет, там раунд за два йде. Є розвій смока. Нікого не побачили. Ой-ой-ой, подарунок! Плюс АК-47 можна взагалі відійти, насправді, то стільки смоків. Так, Дем підбирає девайс, просто ліває. А, ні, не підбирає девайс, ну окей. Ще й Дем другого забрав. Ну тут зачинено на рампі Авік. Mm-hmm. Тепер про це знають. Юніті. Ну хай в бонусі сьогодні, прям нормально лучше. І вони далі його пікають, була ж інфа, що там Авік. А чому би ні? А зараз третій. І третій, а третій вже, на жаль, забирає Хейдеса. Але ситуація 4 в 1, і вкрай легкою має бути розв'язка цього раунду для команди Монте. Не хочу наврочити, але 4 в 1 виглядає саме так. Монте генг! Хейд завозить. Ріно все ще грають за Емерлін. 12-15, вони виграють. Та рубка шалена. Еклод бісі гейм овертайм. А от могли б дивитися цю гру, а зараз дивимося 7-2. І ти чомусь не задоволений? Я спостерігаю найкращу. Можливо. Найсоковитішу, найскіловішу і найцікавішу мапу. Я погоджуюсь. Сьогодні виграли Passion, програли Bait і виграють Monte. То поки він рейд. Головне не наврочити. Ну 7-2, окей, тайм-аут, може щось і зміниться. Ну, поки не можуть поратись з Авіком Юніті. Куди не приходить Хейтс, постійно там 2-3 вбивства і все, і завертають. Мені здається, Юніті просто грають якось пасивно на вулиці, в них один тіп там щось намагається проходити Мікі. Вздовж мейну, в сікрет проходить. Тобто ти бачиш, що він там один грає, його там не важко абузити, йому ніхто там не затискає флешку за спину, яку можуть накинути. Тому треба користуватися і щоб Диха ходив там, постійно отримував чисельну більшість для команди Монте. Щось починається якийсь дефолт від Юніті. Стінка смоків все ще не полетіла. Я просто передивляюся момент з примарним гравцем на мапі Анубіс. І воно в повторі, воно ще прям... Там реально не повірив сам гравець, який його побачив. Це скрімер. Так, він такий... Та не може бути. Що, інфуніту дали мені? Уяви, він би стрільнув по ньому. Так, да. І сервер просто крашиться. Добре, друзі. 10-й раунд. Ну, зараз... Нову рампу тримає Кей. Мінусує з МПшки, одразу герой зістрибує в плен. Там же забігає люркер команди Юніті. Теж робить антифраг. Тут зустрічають далі Монте з рампи в опонента. Ситуація 3 в 2 залишається. Демкью. Демкью його перестріляли, на жаль. Перепрошую, окей, перестріляли. Демкью залишається тут. І плентить Юніті. Бомбу, смок на стрілі Дем. Примикається, але там просто АВП у нього не було шансів, гине Демк. Хейс, ну що? Опа, почув, почув! Туди! Він забирає, але вухо залітає йому. Дуже клоуз раунд. Тіт! Але скільки шансів Юніті дали команді Монте на те, щоб виграти його? Тому що постійно Монте могли дати фраг, відійти. Вони не чіпляються за розміни Юніті, вони якось довго реагують на те, що їх тімейта вбили. Їм треба трошки швидше грати, трошки ближче один до одного, орієнтуватися на свого тімейта. Так відчувається, що команда Юніті в своїх ідеях в голові тримаються, і все. Ну що, невеличка інтрига з'являється, зверніть увагу на економіку Монте, тут можна і 7-5 завершити. Юніті, що заходить в дим? А тут на ножа вже дихати, диви. Демк. Хейдес за ВП з Хевену, мінусує в хаті людину. Хейдес, та ти шо? От нам, будь ласка, АВП-шер команди Монте. Макі залишається один. Ой, побачив опонента. Хейдес, ну, доберуть його, але Кей поруч і він завершує цей раунд на користь команди Монте. КД-3, 15-5, снайпер працює. Снайпер робить різницю. Відпрацьовує. На 200%. Виходить, відпрацьовує не гривня, а злоті. Так.
Unity. Ну, були моменти, де ймовірні зачепитись присутні, але оцей фактор гравця, просто хтось у Монте, то Дем вб'є трьох, то Хейс вб'є трьох, і все. І все руйнує. Зараз на вулиці може бути зустріч. K1. Етін пробігає. Ну, диха і... почув. Та, ну, та, це та. Занадто легко просто для нього. Просто в потилицю вимикає. Але там не один був гравець команди Unity, K1 був з тімейтами. Там в молік, в молік побіг. Диха це почув. Там же Краснал мінуснув ще одного гравця. Я так розумію, десь там на плент заходили. Не побачив Диха. Гравця за мене. Але збираю багато інформації, що нікого немає. Забираю одного, бачить другого. Next level K знов пішов від Монте. Ну, давай. На Хейса! На батю, да? Годуємо до кінця! І зараз Петя просто понесеться, годуємо Хейдесом. Ось це музика тут. 9-й раунд для команди Монте. Ну і такою була перша половина для українського колективу. Зараз подивимося за Монте в нападі. Знаєш, така ідеальна гра в нас поки. Є інтрига в раундах, є розміни, Юніті там ставлять бомбу, щось чіпляються, але дивишся на рахунок 9-3, все абсолютно під контролем Монте. О, ну по запаку, бо в Монте зараз має бути якийсь А-вихід, напевно, багато флешок. Ніби з будки можуть вийти повільно. Зі смачком на дев'ятку, зі смачком в мейн, щось таке. Та, виглядає, ніби вони зараз будуть грати вихід. Кей вже на позиції. Ну, доволі швидко, до речі, 38 секунда. А в мейні три гравці відрізані. Не повірили. А, нікого! Та, підстакали вулицю, підстакали рампу, але Монте знали, куди виходити, зайняли аплент. Ну, зараз буде дуже важкий ретейк. Ще й в Монте ніби смок, вони поновили в мейн. Може армори засейвити? Щось така ситуація. Але ви на таймера бомби вже. Є люрк, котрий обходить. Тут важлива дуель зараз. Демп. Часу вже нема, щось тут, ну. А кити все одно є. Кити ж є. Шикарно. Але дуже так похило, все одно, не разом. Хоча розмін є. Один в один, але бомба. Не встигають бомба. Там. Краснал. Вірюється він, але це 10-й раунд для Монте. Це виграшна пістолетка. Ну якось просто 4 з 9 пішли такі, ну давайте. Ні, виграли пістолетку, це вже добре, тому що на ниці у команди Монте дуже невеселий вінрейт пістолеток, у них лише 30%. Сейвили, не палили просто пістолет. Валу до мажора. Пил в очі виходить опоненту. Все так. І проти головного свого конкурента, проти команди Unity, вони вирішили таки розкрити всі карти. Суньзі сказав, нехай твій суперник думає, що в тебе погані пістолетки. Отак. От така мудрість. Це перший КСР був. Так, ну що, Unity пістолети, вони сидять, Монте не квапляться. Шановні, залишу ще раз посилання на баночку зі збором. Сьогодні вже більше 10 тисяч ми зібрали. З кожного фаната Монте по 10 гривень прямо так. 10 раундів у Монте по 10 гривень на баночку. Монте вийшли з хатинки. Плентий тут прям на краєчку бомбу. Демк дивиться далі лобі. Кей перевіряє Хевен. Побачив там героя, гравця. Щось якісь на шифтах, на вулиці, спроба екзітфраги зробити при спробі на терес палм відійти Монте, щось таке. Ну, хейдес має розуміти зараз, що нічого не відбувається, що можуть обходити його зі спини, але тут засада праворуч, пастка повна відбувається. Та, там з даху майки відстрілюється. Ну, але це... Знайшли вихід Монте, куди тікати? Ну, девайс хейдеса забрали і все. Мені здається, з таким рахунком Монте вже думає, там, а хай беруть. Це отака музика в тіспіку Монте зараз. По 10 злотих пишуть, ну, до речі, непоганий варіант. Це для нашого польського ТРО?
Так, так, так. На польську монобанку. Михайло 200 закинув. Ну цар, ну цар. Так, які в нас ще матчі першого кола залишаються? Їх там взагалі багато, та? В тому числі Gamer Legion все ще грають, я так розумію, проти Ріно. Тому... Все ще грають? А ну перевір. Ріно виграли ще не. Ріно виграли, добре. Все. Ріно виграли в Gamer Legion. Сильно. BC Game там наче виграло квот. Так, і в нас залишається Parivision проти Enterprise, так? 5-1 там вже. 5-1. Добре. Ну що, до речі, або супер потні, або супер ізі у нас такі. Або завертаємо, або 13-3. Іван. Дивиться, вихід на план зі смоку. Зараз демк. Якийсь прям зненацька раунд, знаєш, так... Дуже тихесенько монти підійшли. Запальна. А, загасили запальну. Ні-ні-ні, то від гравців але... захисту полетіло дві гранати в двері, але монти зараз вирішують, розуміють, що їх читають, виходять на рампу, є мінус два, ще третього залишає коцаним. Дихав, робить розмін, але зараз дуже важко, їх вже читають, вже два гравці знизу, вак, витримають довгий. Треба відходити, намагатися кудись під дев'ятку піти, щось таке. Ну 30 секунд вже до кінця, опа, не влучає. А може? А може на розміні другу пройти? А він ховається. Ну, Кіфіда, треба трошки агресивніше. Ти можеш зараз бомбу вбити. Чує? Відкриває і вбиває. Ну, ти підказав йому. Я підказав. Без мене б не впорався. Не розібрався би. Але демк'ю дає розмін. Ну, 7-6 секунд. Не встигають вже тут ніяк. Монте падає демк. Четвертий, ну знов чіпляється, як і в першій половині, з останніх сил. Ой, Вадим 107 гривень 39 копійок закинув. Ти знаєш, коли в тебе є якась біла картка в моно? Типу з неї все скинути. Зайві 107 гривень 39. Нормально. Так, двадцяточка від Олега. Знов Олег, тільки вже інший. Олеги топ. Колеги, це нереально. Що, Монте, насправді зараз економіка остання, так, то можна і на 11-6 замахнути з юніті, якщо це і виграти. Натовпом через мейн, але до мейну дійдуть вже не всі гравці. Червоний диха. Отут, до речі, якщо він в спину вийде, це буде імба. Чотири наліпки наві у людини на емці. І він виходить! Але зараз... Ай, його зустрічають. Пощастило, що не влучив. Якось він трошки невпевнено зіграв. Він міг би просто закрити той секрет, не дати гравцям Монте вийти і сказати своїм тюмейтам, щоб вони відходили під Б-базу. Але це на мене найкраще. Зараз є під пуш лобі, демк чекає. Забираю одного гравця, має розуміти, що десь є, має бути поруч другий. Побачив. Еть-еть-еть-еть! Тікаємо. Ну, маестро, маестро гри. Ай, веди за ним полювання. На підкрадульках. Дев'ятку може не побачити! Дев'ятка! Ну, по позиціям дуже чітко розіграли Юніті, так інтуїтивно, мені здається, знаєш. Я перепрошую, ти там нас сказав, ну, ізі для Монте. Хто був? Хто наврочив? Легка для Монте. Все, звільняємо. А, це 10 злотих було 107 гривень. Все, дякую. Мені в чаті пояснили. По курсу. Ого. Нормальна темка. 15 гривень від Назара. Ну ти топ. Тримаємо лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Зараз Монте такий похилі пістолетики, як завжди, вони працюють дуже непогано, диха вирубає авік. Ну отут розмінятись хоча б треба. Треба не відпустити, не відпустити зони за червоного. Пікають! Розпікали, ти диви. Монтегенг! 2 в 2 ситуація, пістолети без арморів були в цьому раунді. Окей, і красно.
знов на вулиці, і знов на вулиці! Так, і тут, на жаль, Монте завершується їх напад в цьому раунді. Що якось не вперед, не назад, Монте, знаєш, підібрали ці девайси і стояли. Окей, є економіка, нарешті, в захисті. А ти прям чекав, так, да, Фейдер? Чекав економічний раунд? Ні, чекав, коли з'явиться економіка в захисту. Захист занадто вже може бути потужно. Там 3 М-ки, АК і АВП є. Опухали смок на вулиці, Монте. Опа, це буде, скоріш за все, А-вихід. Підготовлений. Зараз полетіла стінка смоків на вулиці. Ну, імітують прохід в секрет команда Монте. Навіть не те, що імітують, вони роблять все, щоб Диха міг зайти в амейн. Сплітанути з командою Монте. З мейну, але він проходить в секрет. Напевно, зараз буде якийсь фейк і вихід на рампу. Але тут Майк його чекав. Дем починає з ким стрілятися, з ким не показали. Джушкей готовий з хату виходити. Так, на одну, на одну. Є! Розкрутився на одну голову. І на рампу, і на рампу! Вихід плюс В, Краснал! Контролює кут, побачив, авік. Краснал! Не достріляв, там Майкі забирає його. Ося текстура, мені здається, засейвала гравця команди Юніті. А там такий незручний кут, ти завжди, коли пікаєш, тобі ці перила заважають. Ой-ой-ой! З ножем! Окей, зустрічаю опонента, і вентиляцію стрибає. А все? А тепер гравець не буде сюди? А що він робить? А буде, але загине за це, окей? Чого влучив? Один в один залишаються в нас. Ні-ні-ні, один-два. А два-один, перепрошую. А я там просто шаки, я навіть хіпа в нього не бачу. А він вбиває. А він вбиває. Він все ще живий. Сюди. Молодці Монте, такі динамічний кейс показали. Тут і на рампу, і на, і на Б, туди-сюди. Ну оцей стрибок вентиляції був такий відчайдушний. На сталевих зіграно. Ну що, матчпоінти? Отак потрошечки вже на 12 вийшли. А там вже пістолетики, фамасіки, ну тут можна все що завгодно зробити, окрім Раша А. І виграти ту гру. Що, пішли на вулицю, ну, щонайменше Диха, хоча в нього є два тімейти цього разу. Запускають Диху, за ним будуть проходити в секрет. Ну, непогане, до речі, рішення, але... В минулій грі, коли бійти грали, ми побачили, що це може деколи не працювати проти Форсу, якщо там дуже впевнена людинка знизу стоїть з фармганом, ось він, Мікі. Ну, враховуючи те, як відіграють Юніті, в мене нема відчуття, що зараз Мікі тут зробить більше одного фрагу. Але вже пропушили нуль, зібрали всю інформацію, розуміють, що в лобі нікого немає і мають вже орієнтуватися під те, що Монте буде займати зону під дев'яткою. Вирубають Кею. І знову Мур підказує, де гравці Монте. Так. Суцільні підказки летять. Все одно не можуть виграти, бачиш? Навіть з підказками. Так, Демк на даху поки. Контролює ситуацію. Почув. Все, тепер тут будуть стояти до кінця раунда. Ну якось по всій мапі у нас екшен. Красна. Арозмін! Сюди! Все! Закрити! Один в два залишаються зараз захисники пленту. І на Б. А Монте перемішується на Б. Мені здається, ми зрозуміли, що Кіф іде гравець плента. І просто зістрибнули вниз. Встановлюється пачка, виграється зона рампи зараз, скоріш за все. Ну і це вже кінцево буде для команди Юніті, тому що тут виграти неможливо. Дальні дистанції, у вас Wave 7. Побачили. Ще 50 хп залишилось. Ну це просто відтягує, не медучий кінець цієї гри. Опа, зараз фармілка є. Так. Затикати. І задефьюзити. Неможливо десь. Абсолютно неможливо. Ну давай, Монтегенг! Монтегенг! 13-6. Отак, перемога команди Монте. П'ята за ці 3 місяці. І вони проходять в другий раунд вже з рахунком 1-0, з чим ми їх і вітаємо. Поки дійсно, як ви і казали, коли ще грали Монте, він рейд команд з України, поки